берегова лінія Британії є однією з найнебезпечніших. Тому тут міститься третина всіх маяків Франції. Найнеприступніший – Ля Жюм'єн, що побудований на скелі посеред моря і має висоту 47 метрів. Він став відомим на весь світ завдяки Жану Гішару. Це сталося 20 років тому. Жан зняв гелікоптер і полетів знімати маяк прямо під час шторму. Але доглядач прийняв фотографа за рятівника та вибіг назовні. Саме цей момент і застиг на фото. 30-метрова хвиля накрила маяк, знесла двері, вимила частину меблів. Наглядач встиг сховатися і вижив. Через 3 роки після цього випадку маяк цілком автоматизували, а фото Гішара досі вражає світ.